В умовах загрози пандемії, карантину та слабкої економіки багато людей втратили роботу, починаються скорочення, затримки із заробітними платами. Це все веде до збільшення кількості людей, які опиняються за межею бідності. Бізнесмени, підприємці та Хмельницький обласний благодійний фонд «Карітас» об'єднали свої зусилля, щоб підтримати під час карантину людей похилого віку, багатодітні сім'ї та усіх, хто потребує допомоги. Днями в управлінні житлово-комунального господарства Хмельницької міської ради в особі Гурського було надано на 10 тисяч гривень засоби гігієни. В Хмельницькому міському територіальному центрі в особі Ковальчук було надано на 20 тисяч гривень 140 продуктових наборів, які роздавались кондукторам. Щотижня благодійний фонд «Карітас» надає адресну допомогу у вигляді продуктів харчування, побутової хімії та засобів особистої гігієни. А це близько 80 наборів на тиждень. Благодійники кажуть, кількість осіб, які звертаються за допомогою, дуже зросла. В основному це багатодітні сім'ї, переселенці та люди похилого віку. Волонтери переконують, така допомога дає можливість людям залишатись вдома під час карантину у безпеці. Велике дякую за те, що безпокоїться. Два чи три рази вже дзвонили, як я себе почуваю. А зараз привезли от подарок ще такий великий. Дотримуюсь карантину, сижу вдома, нікуди не виходжу. Вікторія Земба, Роман Судаков. Головні новини Хмельниччини. ТВ7+.